нашої студії завітав кухар-аматор Сергій Ян. Доброго ранку вам. Вітаю доброго вас. Утро. Що доброго ми будемо сьогодні з вами готувати? Ми сьогодні будемо готувати, я його називаю салат чемпіона. А чому ж саме чемпіона? Тому що це буде із приреченої зеленої річки. То есть это свежая гречка, необработанная, так как раньше питались наши прадеды и деды. Почему именно она? Потому что она, можно так сказать, самая чистая культура из всех. Потому что она растет без обработки каких-либо пестицидов и другой химии. Вот, поэтому она как бы самая чистая из всех зерновых культур. Так, то ж розпочнемо. Що нам знадобиться для нашого салату? Перед тим, як я зроблю салатик, я хотів би, мабуть, зробити все-таки нам коктейль. Це вже фірмова страва від нашого кухара-аматора, тому для того, щоб ми... на коктейль ваш ми очікуємо з нетерпінням. Вот. И немного пока расскажу о еще гречке, почему именно зеленая и сырая. Потому что в ней все незаменимые аминокислоты. В 100 граммах гречки находится вся суточная норма для человека. Поэтому, ничего, употребляя 100 грамм пророщенной гречки, вы можете полностью снабдить себя белком. Ничего себе. Вот почему как бы я, имея большие нагрузки, как бы употребляю именно зеленую гречку и много зелени. Наша Вікторія Андрушків також полюбляє гречку, але варно. Сьогодні вона спробує її сиру, зелену. Щось новеньке. Так. Нові смаки у тебе будуть, Віка. Нарізаємо апельсинку. Нарізаємо. Так, а ми його будемо... Ти думала, що вже будемо їсти? Надіялася і сподівалася. Ах, ні, Віка, ми будемо робити коктейль. Апельсинку з'їсти зможеш після ефіру. Тож нам необхідно два банана. Два банана і апельсин. Зробимо один апельсин. Я буду... така вся запашна після апельсинки. Аромат цитрусу вже відчувається і, знаєте, одразу повертаєшся в атмосферу новорічних свят. Одразу запахла апельсинка, хочеться вже знову ялиночку, Новий рік, подарунки. Я от біжав 10-часовий забіг на ці вихідні. Його ми анонсували на цей фільм. Так, і з'їв порядка двух апельсинчиков всього. Я закриваю. От, мене спросили, що ж я їв цілих 10 часов. А я відповідаю, я з'їв 6 бананів і 2 апельсинчика. Від мене, як людина, яка любить дуже так ситно попоїсти, питання, як же ви протримались 10 годин бігу на бананчиках і апельсинчиках? Тому що я перейшов как бы, на другий вид питання, рослинний, і, відповідно, не вистачає енергії для... Так, я, напевно, вас пропущуся таким. Давайте я добавлю немножко води. Ось так, Віка. Захотілося тобі вже пошвидше поїсти. Тут потрібні чоловічі руки все-таки. Руки професіонала. Ось так. Знаходимо нашу кришечку. Загубилась. А так, мабуть, що? Всі затримували подих. Зараз Вікторія Андрушків зможе скуштувати смачний коктейль. Я з тобою поділюся. Ти не поділився? Я думаю, це випити ви. Поки ми будемо смакувати коктейль, наш гість буде нас навчати, як же ж робити смачний салат для чемпіона. Ми беремо. Я всі продукти натираю на тьорці. Тобто я рідко нарізаю, тому що через тьорку вони вже становяться більш мілкі і, відповідно, їх менше потрібно розжовувати.
А мы знаем все, что нужно пережевывать очень хорошо, практически, чтобы все образовалось в кашицу, для того, чтобы наш желудок разгрузить и не напрягать его. И, соответственно, получать больше энергии. Сьогодні енергії у нас буде хоч відбавляй. До речі, друзі, ми ж казали про те, що наша програма завжди заряджає вас позитивом, бадьорістю. Ми сподіваємось це зробити. Ми напрямуємо. Тепер я беру сельдерей, корінь сельдерей. Корінь селери. Також ми його напіляємо. Одна морквинка, один корінь селери. Потім я беру тикву. Напіляю тикву. Трошки осені додамо. Это будет очень красочный салат. То все у нас будет сегодня яскраве. Яскраве, таке різнокольорове. У нас тут ще є бурячок. Бурячок. До речі, мій улюблений. Не вистачає тільки твоєї улюбленої капусточки. Всі інгредієнти сирі. Тобто я нічого не обрабатываю, тому і в салату теж потребую тільки сирі. Бачиш, Лука, не потрібно бурячок обробляти, так як ти любиш у мікрохвильовці. Ні-ні, я в духовці. Ти в духовці. Є в нас також, я бачу, зелень. У нас тут така вся кольорова, така гарна. І ми додаємо наш ингредієнт. Головний, так. Так, це пирожна гречка. Ну, виглядає вона дуже апетитно. Так, такий її має колір цікавий. Незвичайний для гречки, так? Зелена, я думаю. Вона необычна. Трошки зелені, ще яскравих пар. Дивно. Я беру укроп, беру петрушку. Я использую очень много зелени. Угу. И всем рекомендую. Потому что она очень полезная. И в ней все аминокислоты те же. Витамины. Дивись, дивись, Ліка, запам'ятовую, будеш тепер щоранку, ми можемо салат робити. Тільки тут все запашне, ні? Та я відчуваю. Мені шкода тільки, що наші телеглядачі не відчувають цього аромату, тому що дійсно... Дуже-дуже гарно. Запах літа, можливо, навіть такого пізнього літа, початок осені. Так, в принципі, і все. І чим я його заправляю, недавно для себе відкрив такий інтересний... соевый соус и начал добавлять в салаты. То есть я не добавляю никакие специи, а только соевый соус. И все. И все это мы перемешиваем. Дійсно, яскраві фарби. Як його, коли його вживати потрібно? Там, вранці краще, до обіду? Я його їм в основному в обід. Но можно, в принципе, употреблять утром. Гречка, она такая, что ее можно и вечером употреблять, и утром, когда угодно. Вот. Утром просто я употребляю больше фруктов. Поэтому, чтобы зарядиться энергией как бы на полдня, и в обед я уже употребляю более плотную еду. Але якщо в обід у вас не буде можливості щось перекусити, тому варто наїстися ще зранку з такого гарного салату. Господинки, я сподіваюся, ви знаходите рецепт. Ну, зараз ми тебе навіть нагодуємо. Боже. Ось хто про мене ще попіклується, як не наша Віка Андрушки? Так, ти ж знаєш. Тобто куштувати перше буду я? Звичайно, Інна. Ось так. Ми готували, ти куштуєш. Я готова, давай. Тримай. Ой, друзі, ось воно щастя. А ви, якщо можете спробувати і скажете своє мнення. Так, Кіночко, сьогодні нас з тобою загодовують вранці. Смачно. Угу. Реально смачно. Дуже смачно. Дійсно нагадує. От такими вкусними обідами я восстанавливаюсь после очень серьезных нагрузок. Здесь есть все для того, чтобы восстановить полностью свой организм после любых изнурительных нагрузок. А сколько так такого салату потребно съесть? Я всегда вот такую порцию. Ось такую, да. Тобто, Інно, якщо ми з тобою з'їмо по ось такій порції, то будемо такі бадьорі, сильні, енергійні. А я думала, ти хотіла сказати, що не будемо вже їсти до вечора. Якщо зрителі слухали внимательно, 100 грам
покриває повністю всі незамінні амінокислоти на сутки. Друзі, тобто, проведемо експеримент. Зараз ми з Вікою з'їмо цей салат, поки ви будете дивитись музичний кліп. І до кінця дня ми не будемо нічого їсти. Потім слідкуйте за нами у соцмережах і ви дізнаєтесь, чи зможемо ми протриматись, чи не будемо хотіти щось перекусити, щось попоїсти. І чи дійсно будемо бадьорі впродовж цілого дня. Ми дякуємо нашому гостю, приятно, за те, що сьогодні дійсно навчили нас, як робити такий поживний сніданок.